Слава Україні! В ефірі підсумки дня 3 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На Донеччині 1 грудня загинуло двоє захисників з Волині. Максим Хатін, 1988 року народження, та Олександр Коцюбчик, 1977 року народження. Воїни були родом із Ковальської громади. Також на війні не стало і Павла Заліпи. Воїн 2001 року народження, був родом із села Комарове. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Упродовж доби 2 грудня волинські рятувальники 9 разів виїжджали на допомогу людям, які потрапили у негоду. За даними рятувальників, ввечері 2 грудня між селами Соловочі та Мокрець Ковальського району застряг на узбіччі снігоочиснювальний трактор. Рятувальники за допомогою тросу відбуксирували спеціальну техніку. У Новолинську на вулиці Дорошенка вантажний автомобіль потрапив у замет і заблокував рух транспорту. А біля села Сьомаки Луцького району водій автобуса не впорався з керуванням та злетів у кювет. В салоні перебували 12 пасажирів. Окрім того, опівночі поблизу селища Сенкевичівка Луцького району водій автобуса не впорався з керуванням та заїхав в сніговий замет. У Луцьку сталося ДТП за участі 3 автівок. Автопригода потрапила на камери відеоспостереження. Як повідомили у патрульній поліції, аварія трапилася вранці 2 грудня на вулиці Ковальській. Керманич автомобіля «Мерседес», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі автомобілю «Форд». Через це й трапилося зіткнення. Легковик продовжив рух по інерції та зіткнувся з автомобілем марки «Деоланус». Ніхто з учасників автопригоди не травмувався. У селі Гряди Володимирського району два хлопці дійшли до середини замерзлої водойми та не могли вернутися на берег. Один з дітей провалився у воду, інший врятував друга. За інформацією ДСНС, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на місцевій водоймі знаходяться двоє дітей та кличуть на допомогу. Прибувши до місця виклику, рятувальники у спеціальних костюмах та за допомогою обладнання дістали дітей на берег. Зі слів дітей, вони вийшли на кригу та дійшли до середини. Там один з хлопчиків провалився у воду. Його друг не злякався та допоміг вибратися з води. Після чого хлопці вирішили повернутися назад на берег та, підійшовши ближче до берега, крига почала тріскати та ламатися. Діти вирішили повернутися назад до середини ставка та кликати на допомогу. У ніч на 3 грудня Росія атакувала 12 ударними БПЛА типу «Шахет» з району Приморсько-Алтайськ та керованою авіаційною ракетою Х-59. Як повідомили у повітряних силах, ударні БПЛА атакували о декілька хвиль. Заходили через окуповану Херсонщину в Миколаївську область. На Миколаївщині більшість «Шахетів» було знищено протиповітряною обороною. Решта прямували в північно-західному напрямку і були збиті в районі Старокостянтинова на Хмельниччині. В результаті бойової роботи знищено 10 ударних БПЛА, а також керована авіаційна ракета Х-59. Станом на 3 грудня у Польщі в бік України чекають на виїзд понад 2,5 тисячі вантажних автомобілів. Про це сказав речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, повідомляє «Українська правда». Зі слів Демченка, найбільше вантажівок стоять на пункті пропуску «Раваруська» – 850. Ще по 600 на Краківці і Шегині, а також 450 на Ягодині. Разом із тим, певна кількість вантажівок все ж перетинають кордон. Але їх дуже мало порівняно з часом до 6 листопада, коли почалися протести. Також, за даними Держприкордонслужби, пункт пропуску Угрині-Долгобичу, що на кордоні з Польщею, з 4 грудня відкриють для проїзду порожніх вантажівок. За підтвердженою інформацією, російські окупанти розстріляли двох беззбройних українських солдатів. Раніше в мережі з'явилося нове відео «Страти військових, які здалися в полон». Про це повідомив стратком ЗСУ. Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун нагадав, що подібні злочини не мають строку давності. Всі докази будуть передані у відповідні міжнародні інституції, які займаються воєнними злочинами. Українські правоохоронці вже розпочали розслідування цього жахливого злочину. Поліція повідомила, що за результатами перевірки інформація про побиття у СІЗО підозрюваного у Держзраді народного депутата Олександра Дубінського не відповідає дійсності.
Цитуємо. До поліції Києва надійшло повідомлення від адвоката, що протягом 2 діб його підзахисному народному депутатові, раніше затриманому СБУ за підозрою держзраді, під час перебування у слідчому ізоляторі завдали тілесних ушкоджень. Слідчо-оперативна група поліції Києва прибула до пенітенціарної установи для з'ясування обставин події. За результатами перевірки та судово-медичного дослідження, інформація, викладена у повідомленні, не підтвердилася. Станом на 3 грудня через негоду, бойові дії та технологічні порушення без електроенергії залишаються майже 1000 населених пунктів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Зазначається, що у західних областях зберігаються несприятливі погодні умови. Через рясний сніг і поривчастий вітер без електроенергії 504 населених пункти. Найбільше у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Аварійно-відновлювальні бригади продовжують працювати в посиленому режимі. Також через бойові дії та технологічні порушення без електропостачання лишилися 422 населених пункти. Американський штат Північна Кароліна визнав Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Це вже 35-й штат, який ухвалив таке рішення, повідомила посол України в США Оксана Маркарова. Маркарова подякувала штату Північна Кароліна та особисто губернатору Рою Куперу за те, що з 2018 року він щорічно підтверджує свою послідовну позицію у питанні визнання Голодомору геноцидом. У Парижі біля Ейфелевої вежі невідомий з ножем і молотком напав на туристів. Повідомляється, що є загиблий та поранені. Правоохоронці затримали 26-річного громадянина Франції, відомого спецслужбам цієї країни. Міністр внутрішніх справ Франції заявив, що нападник націлився на пару туристів на набережні Гренель. За словами посадовця, підозрюваний підійшов і смертельно поранив громадянина Німеччини. Поки чоловіка переслідувала поліція, він напав на 2 інших людей з молотком. Перш ніж його зупинили за допомогою електрошокера та затримали.